Правозахисники просять Верховну Раду визначити юридичний статус заручників Кремля. Йдеться насамперед про військовополонених та політбранців, яких захопили росіяни на окупованих територіях Криму та Донбасу. Крім того, законопроект має закріпити соціальні гарантії для тих, хто повертається з полону. Зокрема, передбачається обов'язкове лікування, психологічна допомога, надання тимчасового житла, відтермінування виплати кредитів та грошова компенсація за кожен місяць полону. Ми боремося за звільнення кожного, але і за підтримку юридичну, соціальну і також консульську. Наші консули щоденно борються за те, щоб мати доступ до всіх наших заручників і політв'язнів, окрім заручників, які знаходяться, звичайно, на окупованих територіях Криму і Донбасу, для того, щоб і передати сигнал такої фахової підтримки з батьківщини, для того, що ми за них боремося.